А зараз до нашого ефіру доєднується Михайло Радуцький, голова парламентського комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування. Поговоримо про роботу військово-лікарських комісій. Пане Михайле, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю, доброго дня. Пане Михайле, от питання удосконалення ВЛК піднімали ще на початку року. І в травні Верховна Рада прийняла два відповідних законопроекти. Під голосуванням прем'єра була створена робоча група. Попри це, проблеми досі існують. І днями почули от заяву Володимира Зеленського, нашого президента, що будуть прийняті відповідні рішення. Отже, що на сьогодні ми маємо з ВЛК, як вони працюють і що стає причиною скарг з боку військових? Дивіться, ВЛК – це структура, яка, знаєте, наш радянський спадок, який не змінювався дуже багато років і був дуже такою закритою структурою, яка підпорядковувалась тільки Міністерству оборони і більш нікому. І це була, ну, повністю закрита структура. Що сьогодні відбувається? Ну, давайте так, з чого все почалось? Це були скарги військових, що людині, щоб отримати заключення ВЛК, він мав, навіть не маючи кінцівки, повернути свою військову частину до медичного працівника частини, щоб отримати паперову довідку для ВЛК. Ну, це катастрофа, да? Ну, так не має бути. Ті черги, які військові мали займати о 5-й ранку, а то й о 4-й ранку, повністю непридатні будівлі, де знаходились ВЛК, бо на візку туди піднятися неможливо, на милицях туди зайти було неможливо. Оце все, і це те, що було. Що змінилось на сьогоднішній день? Ну, по-перше, черги зменшились не тільки за рахунок того, що законом ми дозволили відкривати ВЛК в цивільних медичних закладах. Це суто збільшило кількість місць, де можна пройти ВЛК. Також цей закон діджиталізував на сьогоднішній день в плані пілоту, ще, на жаль, не по всій країні. Це, на жаль, не можна зробити так швидко. Сьогодні вже, ну, дуже багато паперових документів анульовані. Тепер це можна робити за допомогою електронної пошти, за допомогою електронних програм. Третє, НСЗУ сьогодні спеціальним рішенням уряду був створений ще один пакет медичних гарантій саме для сплати роботи ВЛК в цивільних закладах. І на сьогоднішній день завдяки цьому додатково відкрити більше 400 ВЛК в різних закладах комунальних або державних. І це дуже спрощує на сьогоднішній день ситуацію. Але, ну, ще багато чого треба зробити. І президент не просто так це сказав. Ми з вами кожен день бачимо новини про якісь оборудки, які проводяться в ВЛК і ТЦК. Тому, ну, тут ще роботи дуже багато, будемо так казати. Ви коли з колегами готували от ці законопроекти, дуже багато спілкувалися з військовими. Зараз це спілкування зберігається. Що, про що ще кажуть військові? Я спілкуюся з військовими не тільки під час готування цих двох законопроєктів. Ми в постійному діалозі, особливо з військовими медиками, бо більшість військових медиків – це мобілізовані цивільні медики, яких я добре знаю і не один рік. Тому, будемо так казати, я чую про проблеми військових з перших вуст. Ну, не тільки я. Там, всі, хто входить в робочу групу, всі мають спілкування з військовими, включаючи прем'єр-міністра. Тому це, що на сьогоднішній день, ще одна є проблема. Вона стосується, тут треба, не можна реформувати тільки ВЛК і не чіпляти МСЕКи. Бо друга найбільша проблема, яка сьогодні існує, я вважаю, для, в першу чергу, для військових, яким потребується медична експертиза і заключення військово-лікарської комісії, їх, на жаль, стає більше. Да? В нас іде гаряча війна, не холодна, і, на жаль,
коли буде наша перемога, ми сьогодні не можемо передбачати. Вона буде обов'язково в часі, ми не можемо казати завтра чи післязавтра. Тому ці дві структури мають бути готові для належного спілкування з військовими, для надання військовим належних послуг. Бо військові – це ті, хто дає можливість тій самій ВЛК працювати, да, не під окупацією і не бути знищеною, а працювати. МСЕКи – це ще більша проблема. Ну, наприклад, нас ще досі людина без кінцівки має раз на рік або раз на два роки підтверджувати, що в неї не виросла кінцівка. На жаль, і таке існує. Реформа МСЕК, вона запущена паралельно з реформою ВЛК. Це також предмет роботи робочої групи при прем'єр-міністрі України. Що вже зроблено? Сьогодні в цивільних закладах зроблені мультидисциплінарні комісії, куди входить представник лікуючий лікар військового, туди входить реабілітолог, туди входить ерготерапевт і представник ВЛК. Це так звана мультидисциплінарна комісія. І ми сподіваємось, коли це все буде відпрацьовано до кінця, ну, таке радянське поняття, як МСЕК, я дуже сподіваюся, що воно перестане існувати. Взагалі, моя мрія, щоб в нас МСЕК приходив в дії. І Мінцифри дуже багато робить сьогодні для цифровізації саме ВЛК, МСЕКів. Я думаю, що в нас це вийде. Ну, все, що робить Мінцифри, поки немає жодної критики, це все дуже, дуже корисно і дуже потрібно. Пане Михайле, ну от ви кажете, що зроблено вже дуже багато, але ще й багато проблем залишається. А в чому, от, власне, от ці проблеми? Це все-таки людський фактор? Чи невдосконалене законодавство? Можливо, технічні якісь проблеми? Тільки, будь ласка, коротко. Людський фактор не відміняв ніхто. Щоб не казати фразу забороненого лідера, да, колись під час Другої світової війни, щоб не казати його фразу про кадри, що кадри вирішують все. Людський фактор – це дуже велика проблема, з нею треба дуже багато працювати. Друге питання – це дійсно технічні проблеми. ВЛК, командування медичних сил Збройних сил України, ну, воно чесно розповідає, що дуже багато треба робочих місць комп'ютеризувати. І це друга проблема, але міністр особисто давав доручення, щоб це забезпечити. Там це візьме деякий час, але це буде забезпечено. І третя проблема законодавча, вона на 60-70% вирішена, ще там залишились деякі речі удосконалити вже на меті, на рівні підзаконних актів. Але в цілому, ну, прем'єр дав термін до кінця року, це що стосується ВЛК, до кінця наступного року це те, що стосується МСЕКів. А вчорашня заява президента, я думаю, ці терміни дуже сильно скоригує в бік зменшення. Дякую вам дуже, пане Михайле, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую. Нагадаю, це був Михайло Радуцький, голова парламентського комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування.